Якщо в поліклініках медреформу вже впроваджено, тоді що відбувається в лікарнях? У цьому ми розберемося. Ярослав Утичий, йду влаштовуватися до міської лікарні. Дізнаюсь, що вже підготовлено для роботи реформи. Телефоном домовилася про співбесіду і зараз йду туди. Здравствуйте. Ви до нас хочете на роботу? Так. Скажіть, будь ласка, де ви працювали? На скорій. Да, і ви за фахом? Медсестра. Медсестра, сестринська справа? Так. Так? Це Київський медичний коледж. Скільки ви працюєте? Год. Працювали в Київ, да? Так. На станції невідкладної? Так. Мене екзаменує на профпридатність головний лікар Лілія Михайлівна. Так, які, чим ви володієте? Що ви робили на тій невідкладній? Ін'єкції, примивання. Тобто ви у бригаду входили, чи у вас якийсь кабінет там окремий? У бригаду. Ви з бригадою їздили на виклик? Так, так? З фельдшером. З фельдшером. Рік. Так. Щось Лілія Михайлівна вагається. Невже не візьмуть, бо досвіду маловато? Дитинам треба, в першу чергу. Дитинам тут іде треба. В першу чергу це, мабуть, приймальне відділення. Якщо і шлунки ми промивали, і все, що ми спускали катетером, і вена у нас нормально все, так? Нічого ми не боїмося, крові, гною, всього цього. Виявилося, що медсестер дуже мало, і вони були дуже раді, що хтось новий прийшов. На роботу мене прийнято, бо в цій лікарні гостра нестача персоналу. Тетяна Митрофанівна веде мене до кабінету. Зараз дізнаюся про свої обов'язки. Работа у нас суточная. Угу. Госпитализация, оказание экстренной помощи, да. Документация многовато, сводка. Угу. Ну а так уже ты должна, что у нас из аппаратуры есть, кардиограммы снимать, угу. И работать на газоанализаторе. Угу. У нас есть газоанализатор алкоголя. А, типа... Да. Ясно. Я думаю, что ты девочка умненькая, тебе научишься всему. Далі у нас за планом екскурсія відділенням. Уже там будемо. Ну, так все расположено на первом этаже. Вот для ожидания. Здесь мы проводим экстренное плавание. А что же самое тут впроваджено? В плане того, что у нас совмещено тут и процедурка, потому что ага. У нас там ремонт развелся. Тут минимум оборудование стоит, ЕКГ-аппарат. А, ні, зарано я зраділа. Це не реформа. Просто тут об'єднали дві процедурних в одній кімнаті. Тут у нас видатна палата, де особа буде. Нічого собі, так тут і такі пацієнти бувають. Ну, это крайне редко случается, если просто временно изолировать кого-то. Это если белая горячка, допустим? Да. Но это только временно передержать. Вот и пост медсестры, вся документация. Парень. Так, нормально. Починаю працювати. Василь Михайлович, вручаю вам Алину Анатольевну для обучения. Как я надо, кому сегодня учиться? А ты всю документацию, историю, как тренируется, в общем, образцы себе пишет, все рассказываю потихоньку. И медсестры приймального відділення Валентина Михайлівна та Наталя розпочинають моє навчання. Але не з документації, а зовсім з іншого. Сьогодні ще людей мало, ці дні поступало по 15 планових. Скоро буває, так, умирає, те стогне, те є травма. Батікають, больні є всі. Да. Буде чого. Батькі тут такі. Такі тупиї ми, дурні. Ага, жаби, кажуть. Жаби, і б'є, тут кажуть. Ну і жаби живі. Те плюне, я тут сижу, пишу. Воно так кулаком це стекло гасануло. Дивлюсь, вже в мене тут шклянки кругом торчать. Це ті, які буйні? Ну, вони такі п'яні, ти знаєш, що п'яні я тут. А ще як поліція привезе, тут у наручниках тягають поета. Міліція ж на свідчення. Я так зрозумів, що тепер вже скоро протоколи напишуть, так усі тут будуть. Це взагалі. Ого, та тут мені буде не просто робота, а цілий екшен. Ще ж розчитую, що за цей всей труд ти заробиш 3000. Да. От ось ще з цього місяця у мене
со стажем с категорией с первой 4095 оклад. Це грязними. Це сміх. Судячи з зарплатні тутешніх медсестер, реформою тут і не пахне. О, мабуть, це мій перший пацієнт. Здравствуйте. Здравствуйте. Так, значить, хронічна больна, треба за нею ухажувати. І що? Родственников нет, послушайте, что дальше. Ухаживают соседи, значит, нам угрожали, орали, я пишу с угрозами по... Это самое, госпитализация. Он сказал, я поубиваю всех и добьюсь, чтобы, если нет мест в коридоре положат, но я добьюсь. Щось мені стало моторошно, та все одно йду оглядати пацієнтку. Ну, це вам прелесті нашої роботи. Так, дайте мені ручки. Так. Ножки. І грудь. А у вас сахар? Ні, нема сахару. Чому? Не знаєте? Сейчас, потерпи трошку. Не встигли ми зробити свою роботу, як вже привезли іншу пацієнтку. Каталочку держати. Давайте ложитися, давайте. Ну, хава, може, хорошо. От умничка, все в порядку, все буде хорошо. Цю жіночку привезли з високим тиском. І ми так само в першу чергу знімаємо життєво важливі показники. Я от перед вами буквально. Так, на п'ятий етаж я прийшла. Хорошо, зараз подивимося. З хворими розібралися, і Валентина Михайлівна береться мене навчати. Якщо прийшла травма, зразу ти повинна три журнали. Якщо він п'яний і працює, пишеться протокол. Ще в нас є сайт собак. На одну общу собаку треба написати 15 документів. Достаєш ще три журнали. Достаєш кошельку з кошельки, сумочку з сумочки, кошельок. Зараз 21 сторіччя. Чому? Ну, так положено. Та невже? Чому сюди не дісталася реформа і чому вони не роблять все це на комп'ютері, прошу Таню розібратися. Аби розібратись, чому ця лікарня досі працює за старою системою, я приїхала до її головного лікаря Олексія Ладижева. А давайте ви покажете, які зміни відбулися в зв'язку з тим, що нова медична реформа вже з'явилася. Давайте. Так, оце реєстратура. Ну, так. Можна. Як же ж тут зареєструватися? Так. Ось це? Інструкція. Так, да, це інструкція. Угу. Це все, звісно, класно. Проте мені нахвалюють поліклініку, а я маю потрапити до відділення, де працювала Поліна. Десь у нас Олександр Володимирович в стаціонарі. А це хто? Це заїдаче відділення, сімейний лікар. Ага. Стоп, який стаціонар? Тут написано, що він сімейний лікар. Я й досі в поліклініці. Заходьте, будь ласка. Добрий день. Я, до речі, бачу знову ж таки папірці ось ці. Це ще залишилося ще? Я вам поясню, чому це залишилося. Це ми, особисто первинка, вже готові повністю до комп'ютерної системи, тому що от в мене медична інформаційна система, я можу будь-яке направлення роздрукувати на паперовці, а може взагалі не роздруковувати, а надіслати це направлення лікарю. Проблема в тому, що вторинка поки що вона реформована. Можете мені розказати про цю вторинку? З 1 липня, як планує зробити МОЗ, лікар, який є вузьким спеціалістом, він буде отримувати гроші безпосередньо за виконану роботу.
1 липня вже за тиждень. Проте у приймальному відділенні вашої лікарні навіть комп'ютерів немає. Там будуть тарифи затверджені, вони однакові в усій Україні будуть ці тарифи. Тільки вже не з 1 липня, а вже з 1 січня. Вже ще далі перенесли. Так ось чому комп'ютеризація ще не дійшла до стаціонару. Все, вам дякую. 1 січня фінансування вторинної медичної допомоги також буде. Все це буде. Угу. До цього всі лікарні повинні пройти реорганізацію і створити підприємства. Ми вже створили це. Комп'ютеризувати всі робочі місця для всіх лікарів. От зараз провели тендер, закупляємо комп'ютери. Буде створено єдиний тариф для всієї України на кожну послугу. А стаціонар за кожен пролікований закінчений випадок. Тож головний лікар запевняє, що нова система в лікарні в них запрацює вже з 1 січня. А доки йде період підготовки.